У першу подорож на татових плечах і перші сльози в татові долоні, сувора ніжність в лагідних очах і тепла сивина на його скронях, м'яка колючість рідної щоки і посмішка в промінчиках любові, легенький доторк дуже гірки і справжня мудрість батьківського слова. Я виросла вже, прости. І вилечу я скоро з батьківської хати, скриплять старі поваження сини, і дякуються за мене, рідний тату, за те, що вчив, хрестив і годував, молився в яснину серед ночі. Я знаю, як я чую все навколо нас живе, як пахне осінь за моїм вікном. Мамо, тату,
Дякуємо за те, що дали нам життя, що завжди любили і вірили в наші сили. Ваші накручені руки, добре серце завжди допомагатимуть нам у житті. Я вдячна тобі, мамо, за тяжкий твій клопіт, ласку материнську і ночі ті без сну. Здається, нещодавно до школи йшла за руку, а зараз я крокую в житті у далі ясну. Спасибі тобі, тату, за напутнє слово, захист чоловічий, безмежну доброту. Дитинство, наче пташка, злетіло в синє небо, та завжди повертатимусь в хатиноньку свою. Я дякую вам, рідні, що не пошкодували зморшок на обличчі, на скронях сивину. Любі мої, мама і тату, я вам клоняюсь низько, серце власне віддала б, аби жили ви вічно. Вищий став за небо, яке ти носиш в лагідних очах. Журитися за мене? Ні, не треба. Я вже виріс, зваж на це хоча. Я виріс, мамо, ніжними піснями. Освячую найвищу доброту. Ви ж до сльози твоєї, мамо. Я не доріс, мабуть, не доросту. І восень, і зірка, весну і влітку. Ти щастя... Чи щастя здоров'я у тебе було? Уклін тобі, рідна матусю Лебідку, за молодість мою, за ласку й тепло. Любий тато, милий мій найкращий, сьогодні в цей важливий день для мене, стоячи на цій сцені, хочу сказати тобі слова подяки. Мене ти один, і за маму, і за тата. Знаю, як бувало тобі тяжко, і бували дні важкі, бачу старання свої на краще, бачу любов твою, як ти казав, паде з небес, життя не казка, а реальність. Ці слова для мене стали, немов девіз мого життя. Ти іноді думаєш, що тебе я не ціню, але це не так. Завжди любила, любитиму люблю. Тобі я, тато, вдячна за все, що ти зробив. За те, що жити по правді навчив, за мудрі поради, за добрі слова. Дякую, тато, тобі я вірна. Вітаємо вас, адже для нас ви гордість, надія, уособлення юності, чарівності, незвіданої далі. Силою батьківської любові нахиляємо над вами, дорогі діти, сьогодні небо, щоб воно щедро зросило вас Божою благодаттю. Хай же будуть ваші руки сильними, а душі зрячими. Хай поруч із матір'ю завжди йтиме батько. Хай кожна дитина, яка приходитиме у цей світ, матиме ці два крила не задля того, аби літати, а щоб впевнено ходити по землі. Yeah.
тести, аудіювання, контрольні твори, вірші, дебати. Хоча це все тяжке страждання, за школою ти завжди будеш сумувати. Школі подарунки. І сумувати за вчителями будеш. Ще 12 днів ставили вам за урок. Та попри все, ти школу не забудеш. Бо це одна з найкращих сторінок. Ціну секунди і хвилину кожну, бо ці роки – солодка мить життя. Забути рідну школу просто так не можна. Люби її ти аж до забуття. Частинки наші, себе, сліди, стіна, лишаться на вік.